На Сєвєродонецькому Азоті залишається близько 500 місцевих жителів. З них 40 – діти, повідомив Сергій Гайдай. Евакуація невозможна на сьогоднішній день. Тільки військові можуть по пару чоловік вивозити. І підвоз гуманітарних грузів в Сєвєродонецьк невозможно. Все прострілюється. Більша половина Сєвєродонецька наразі під окупацією російської армії. У місті тривають вуличні бої. Ворог за підтримки артилерії вів штурмові дії у місті Сєвєродонецьк. Мав частковий успіх. Відтіснив наші підрозділи з центру міста. Бойові дії тривають. Обстрілював з артилерії позиції сил оборони у районах населених пунктів Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Тошківка. До Лисичанська співробітники поліції щодня привозять продукти та питну воду. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.